Вітаю в ефірі «На часі». Якими подіями розпочався робочий тиждень? Дивіться далі. Статистика COVID-19 та прохід вакцинації проти коронавірусу далі. На сьогодні 36,7% українців вакциновані принаймні однією дозою антиковідної вакцини. Стоп-інфекція. Які заходи впроваджують у місті, аби запобігти поширенню COVID-19? Осіннє прибирання. В Олександрівському районі розпочали вивезення опалого листя з вулиць. Життя 52 жителів Запорізької області забрав коронавірус протягом доби. Позитивний тест на COVID-19 отримали понад 700 осіб. Безпосередньо в обласному центрі виявили 452 інфікованих. В той же час 423 пацієнти змогли побороти недугу. Життя 19 врятувати не вдалося. В Україні за останні 24 години зафіксували понад 13 тисяч хворих на COVID-19. У лідерах Одеська, Харківська, Дніпропетровська та Львівська області. Тим часом триває в країні і кампанія з вакцинації. За добу щеплення отримали понад 85 тисяч громадян. На Запоріжжі процедуру пройшли понад 4 тисячі осіб. УМОЗ повідомили, цих вихідних в Україну надійшло майже 4,5 мільйонів доз вакцини «Модерна» та «Пфайзер». Ці вакцини поставлено безкоштовно у межах «Коваксу». Це ініціатива солідарності міжнародної спільноти, яка створена для сприяння в доступі до ефективних і безпечних вакцин від COVID-19 для всіх країн. Також на вихідних доставлено чергову партію вакцини Pfizer, закупленої за кошти державного бюджету. Загальна кількість вакцин в поставленій партії – 1 мільйон 400 тисяч доз. На сьогодні 36,7% українців вакциновані принаймні однією дозою антиковідної вакцини. 25,6% повністю завершили курс щеплення. Новий штам коронавірусу «Дельта» більш агресивний та вражає людей різного віку. Про це кажуть медики першої лікарні. Зазначають, зараз реанімація заповнена повністю, а на весь медзаклад залишилось лише 25 вільних місць. Більш детально про те, яка зараз ситуація у лікарні, далі у сюжеті. Перша міська лікарня приймає хворих на коронавірус вже понад рік. Медики кажуть, ця хвиля агресивніша за попереднє. Нині з 250 розгорнутих місць зайнято 90%. Щодня сюди потрапляє з десяток нових пацієнтів. Приблизно десь 10-12 пацієнтів надходить до лікарні, але виписується трішечки більше, десь 13-15. Тобто динаміка така є. Більш-менш вирівнялись цифри надходження за останній тиждень. Більш-менш от на рівному плато. Плато, да. Я сподіваюся, що ми вже пережили цей всплеск, що ми вже вийшли на плато і далі будемо сподіватися на зниження захворювання. Втім, якщо у стаціонарі ще є вільні ліжка, у реанімації вони відсутні зовсім. Ба більше, замість 6 місць там розгорнуто 8. Наразі усі хворі перебувають під постійним потоком кисню, адже дихати самостійно ледь вистачає сил. Хворіють не тільки люди похилого віку, а й молоді, 30, 40, 50 років. Важкохворі знаходяться на лікуванні у реанімаційному відділенні. Всі ліжка закладу оснащені киснем, потоковим киснем або кисневими концентраторами. Збільшилась тривалість перебування хворого на ліжку у зв'язку з більш важким перебігом захворювання. В середньому це 2 тижні, десь 14 діб. Але і буває довше. Реанімаційні хворі можуть затримуватись і до 2 місяців. До закладу госпіталізують тих хворих, що вже мають занизьку сатурацію та потребують кисневої підтримки. Крім цього, на фоні ковіду у пацієнтів розвиваються ускладнення, які найбільше впливають на роботу серця, кажуть лікарі. Зазначають, серед усіх хворих не було жодного вакцинованого пацієнта. Адже ті, хто зробив щеплення, зазвичай переносять коронавірус у легкій формі та лікуються амбулаторно. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Z.
Для порятунку хворих на коронавірус у Запоріжжі розгорнуто 2200 ліжок. Усі вони забезпечені киснем. Про це зазначають у міськдепартаменті охорони здоров'я. Додають, 8 закладів, що перепрофільовані під ковід, на 70% оснащені централізованою подачею кисню та на 30% концентраторами. Наявна у лікарнях і необхідна кількість рідкого кисню, який постачає комбінат «Запоріжсталь». Наразі у реанімаціях та палатах інтенсивної терапії є 110 апаратів штучної вентиляції легень. Крім цього, місто закупило додаткове обладнання. В місті на сьогодні тільки в ковідних лікарнях 110 апаратів ШВЛ високого і середнього класу, які розташовані в реанімаційних відділеннях, а також палатах інтенсивної терапії, де вони виконують функції інтенсивної терапії для пацієнтів з серйозними порушеннями дихальної функції внаслідок ковіду. І були виділені кошти з бюджету міста, за які вже закуплені 10 апаратів ШВЛ. Крім цього, місто отримало від держави 344 кисневих концентратори. Їх розподілили на усі центри ПМСД. Однак у зв'язку з різким збільшенням кількості хворих на ковід, частину з апаратів віддали до опорних медзакладів. У департаменті зазначили, отримати концентратор додому пацієнт може винятково через сімейного лікаря за умови, що має показання для кисневої підтримки. Ці апарати передаються пацієнту на договорних умовах. Це юридично, це матеріальна цінність. За медичними показаннями, коли пацієнт потребує кисневої підтримки. І на сьогодні в кожному з наших центрів є такі пацієнти, десь 2-3, десь більше, які отримують за призначенням лікаря, в тому числі кисневу терапію за допомогою концентраторів. Щоденно на варті карантину. У такому режимі нині працюють поліцейські та представники мобільних груп у Запоріжжі. Перевіряють, як дотримуються обмежень червоної зони у транспорті, кафе та магазинах. Де працювали сьогодні, розповість Яна Потоцька. З самого ранку патрульні перевіряють дотримання карантинних норм у громадському транспорті. Автобуси та маршрутки зупиняють поблизу зупинки площа Фестивальна. Протягом години інспекцій порушень не виявили. Всі пасажири на момент перевірки були в масках та мали сертифікати вакцинації. Водії громадського транспорту зазначають, за час карантину люди звикли до обмежень. Проверяють працівники поліції. От сьогодні мене утром на цьому самому, якраз я тільки виїжджав, на автовокзалі провіряли вакцинацію, провіряли. І у мене є, я вам можу показати навіть. Все як положено. Зранку вийшли в рейд і мобільні групи. У Комунарському районі моніторили торговельний центр. Першим під перевірку потрапив супермаркет. Інспектори порушень не виявили, лише порадили оновити розмітку для соціальної дистанції. Працівники супермаркету зазначають, намагаються дотримуватись усіх карантинних норм та рекомендацій. Вот у нас для використаних кошиків, ті вже дезінфіковані, також і тележки для масок, для перчаток, антисептик на приході. Все є. Не виявили порушень і ось у цьому магазині. Продавчиня каже, сама дотримується правил, та й покупці з розумінням ставляться до вимог. Дуже багато болеють людей, тому всі нормально до цього відносяться. Всі навіть за, повинні бути маски, все. Ніхто навіть не сопротивляється. Поки перевіряли одні магазини, інші, побачивши інспекторів, зачинялись. Ті, в свою чергу, обіцяють навідатися до них знову найближчим часом. Загалом за годину рейду фахівці перевірили близько 5 магазинів. Как таковых сильных нарушений этот раз не было. Были мелкие замечания, так скажем. Это не совсем соответствует нормам урна для использованных масок. Ну, кое-где не было четкой разметки. Так, в принципе, сегодня у нас рейд такой, что можно сказать, без нарушений. За період червоної зони мобільна група Комунарського району склала 130 адмінпротоколів щодо недотримання карантину. Яна Потоцька, Артем Тімченко, телеканал Z. Надзвичайні події міста та області дивіться далі у дайджесті. На території заводу «Укрграфіт» сталася пожежа. В одному з цехів загорілись горючі смолянисті відкладення у димохідній трубі за вишки 80 метрів. Приборкати пожежу рятувальники змогли за 3 години. Постраждалих немає. Причина загоряння з'ясовується.
В Енергодарі під колесами легковика загинув велосипедист. Чоловік саме ремонтував свій велосипед на узбіччі, коли на нього налетіла іномарка. Після наїзду водій авто з'їхав з дороги та врізався у стовп. Велосипедист від отриманих травм загинув на місці. За інформацією поліції, водій легковика був у стані алкогольного сп'яніння. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Ще одна смертельна аварія сталася між селами Дніпровка та Благовіщенка. Водій «Ланоса» збив 19-річного юнака, котрий знаходився прямо на дорозі. Постраждалий помер у лікарні. Водію загрожує до 8 років за ґратами. У ДТП в Дніпровському районі постраждали 4 осіб. Там водій «Фольксвагена» виїхав на узбіччя та врізався у рекламний банер. Внаслідок чого водія та пасажирів затисло конструкціями автівки, їх визволили рятувальники та передали медикам. Постраждалих забрали до лікарні. Коронавірусна статистика та рейд на дотримання карантинних правил. Про це йшла мова на початку нашого випуску. Інші події цього дня дивіться за мить. Запоріжців закликають допомогти волонтерці та художниці Еріці Равіч побороти онкологію. Напередодні дня працівників культури та майстрів народного мистецтва наші журналісти поцікавились, за що митці люблять свою роботу та чому обрали саме її. За знущання над тваринами – в'язниця і штрафи. В Україні відсьогодні набув чинності новий зоозахисний закон. Документ спрямований на захист тварин і посилює покарання за жорстоке поводження з ними. Відтепер кримінальна відповідальність за знущання над чотирилапами настає 16 років. Також винним у жорстокому поводженні з тваринами забороняється утримувати їх терміном від 1 до 10 років. Окрім того, за законом вигулювати домашніх улюбленців, якщо вони становлять небезпеку для життя чи здоров'я людей, можна лише на повідках. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана забезпечити чотирилапого нашийником із позначками-ідентифікаторами. Ще одне нововведення – забороняється залишати домашніх тварин прив'язаними у громадських місцях поблизу зупинок чи магазинів, також дарувати їх як призи, нагороди чи премії. Осіннє прибирання. В Олександрівському районі розпочали вивезення опалого листя з вулиць. Для цього представники райадміністрації домовились із керуючими компаніями та ОСББ, аби ті збирали його вкупи у відповідних локаціях. Після цього такі звалища будуть ліквідовувати підрядники. Сьогодні прибирали, зокрема, вздовж вулиці Української. Протягом дня працюватимуть на 12 локаціях. Насамперед спецтехніка побуває на центральних вулицях. Після 15 листопада перейдуть у двори. Запланований вивіз 505 тонн, це наразі є 165 локацій опалого листя, листя продовжуємо збирати. Тобто к масовому вивозу ми приступимо десь там, з 15-20 числа вже і там, до 15 грудня ми все листя з району вивеземо. Також вивозимо гілля, працюємо за стихійними звалищами. Сьогодні підчищаємо вулицю Святого Миколая, Олександрівську, працюємо на вулиці Українській во дворах вивозу гілля. Зібрати гроші заради життя. У Фейсбуці стартував онлайн-аукціон на підтримку запорізької художниці та волонтерки Еріки Равіч. У неї виявили меланому, і щоб вижити, потрібно приймати вартісні ліки. На рік на це необхідно близько 60 тисяч доларів. Гроші наразі сподіваються отримати через благодійний онлайн-аукціон. Він триватиме протягом місяця. Лоти будуть виставлятись щодня, а торги триватимуть 3 дні. Під кожним лотом зазначені дата і час закінчення торгів. В описі вказані початкова ціна і крок для її підвищення. На аукціоні представлені картини, речі, продукти харчування та різні вироби. Взяти участь у ньому можна, зайшовши на сторінку «Бал героїв аукціон Еріка». Там назбиралася велика така купа подарунків, які ми виставили на цей аукціон. Є окрема група, в якій кожного дня, здається, ми виставляємо декілька лотів, 3 дні вони є. І та ставка, яка зіграє, ну, хто дасть останню ставку, той отримає цей лот. А гроші, які ми зберемо на балі, ми передамо Еріці. Тому ну, от ми вже стартували, декілька лотів вже прийшло, і я сподіваюся, що далі ми зберемо ну, якусь значну суму.
У Мелітополі юнак врятував водія та пасажирів маршрутки. За словами очевидців, чоловіку несподівано стало зле, він втратив керування. Автівку винесло на зустрічну смугу, тож за лічені секунди могла статися ДТП. На порятунок прийшов 17-річний Олександр, який зміг зупинити маршрутку та разом із пасажирами надав допомогу водієві. За сміливий вчинок хлопця відзначили рятувальники. Подробиці розповість Артур Туркін. 17-річний мелітополець Олександр Оганьян прямував 11-м маршрутом. Водію несподівано стало зле. Автобус повернув на зустрічну смугу. Олександр не розгубився, швидко прибіг із кінця салона та взяв керування транспортом у свої руки. Я побіжав, взяв руль, вирулив на свої полоси і встановив маршрут. Потім попитався дати першу медичну допомогу. Разом з іншими пасажирами хлопець надавав першу допомогу водію, доки не приїхали медики. Дивимося, Олександр тримає маршрутчика, щелепу йому тримає, а потім почав викликати швидку. По приїзду больной був осмотрен, обслідуван, була зроблена кардіограма і оказана перша медицинська допомога. Состояние больного улучшилось после оказания помощи и от госпитализации от больной отказался. Цей вчинок не залишився поза увагою рятувальників. За героїзм хлопцю вручили грамоту та цінний подарунок. А ще запросили у майбутньому долучитися до лав ДСНС. Ми вас чекаємо. Як тільки ви закінчуєте цей навчальний заклад, приходьте до нас, будемо підготувати всі документи. Нам буде дуже приємно, що може років там через 5-6, коли ви закінчите вищу навчальну, ви будете рятувальником. Як виявилося, Олександр наразі вчиться керуванню автівкою. Крім того, він вже другий рік є членом мелітопольської організації «Пласт», де проходять тренінги з надання долікарської допомоги. Саме ці знання допомогли хлопцю зорієнтуватись у ситуації та врятувати людське життя. Артур Туркін, телеканал «Зет». Для них справа, якою займаються, стала стилем життя. 9 листопада своє професійне свято відзначатимуть працівники культури та майстри народного мистецтва. Цьогоріч запорізькі митці і артисти святкуватимуть його в умовах червоної зони. Як зараз працюють, чим готуються вражати та за що люблять свою роботу, діячі культури розповіли журналістам на часі. Зараз артисти муніципального театру танцю відпрацьовують основні моменти шоу-програми «Джаз Денс», яку готують для своїх шанувальників. Переліку танців з деяких вистав, а також нові постановки під супровід оркестру. Артистка Ганна у муніципальному театрі танцю з 2007 року. Каже, справу, якою займається, дуже любить. Вона і енергії додає, і настрій поліпшує. Як то все міняється. И ты забываешь обо всем, бывает у тебя что-то болит, и ты сидишь на выходных, а потом приходишь сюда с понедельника, и все проходит. Ну, это лично у меня так, это работает реально. Танец — это жизнь, он спасает, он лечит, он просто внутренний мир наполняет чем-то. Ну, в общем, я пока без работы жить не могу. А тут репетирує оркестр. Музиканти відпрацьовують ключові моменти нової програми. Вони мають досвід тренувань в режимі онлайн. Але офлайн репетирувати, кажуть, набагато краще. Коли ми всі знаходимося на репетиції, це ж живий процес. Це постійно спілкування, постійно це драйв, який не передати. Буде цікаво. Тобто це будуть джазова хореографія з джазовим оркестром на сцені. Буде дуже позитивно, багато емоцій. Звісно ж, окрім балету та оркестру, будуть наші солісти, вокалісти. Я, звісно, поздравляю і театр поздравляє всіх працівників культури з замечательним праздником. Без культури не буде життя. Культура як-никак нас підтримувала іменно в тяжкі минути. Тому я сподіваюся, що ми вистоїмо. Саме головне – всім здоров'я.
Більше, ніж просто робота, мистецтво і для запорізької майстрині пані Наталії. Каже, справа, якою займається, почалася з хобі і стала родиною. Не полишає вона її вже понад 30 років. Нині в її творчому доробку не одна тисяча робіт. Наталія розповідає, головна складова у справі, якою займається – настрій. Адже в кожен виріб майстри вкладають свою енергетику та позитив. Робота потім сама тебе штовхає. От, наприклад, я інколи ловлю собі на думці, що мені самі цікаво, що ж з цього вийде. Якось руки роблять, є якийсь задум, але я не знаю, що і мені хочеться швидше зробити, щоб подивитися, що ж це таке буде. Але настрій – це обов'язково. Взагалі для майстра, для художника сідати з поганим настроєм взагалі марно за роботу. Творчістю у Наталії займається вся родина. Чоловік Віталій виготовляє сувеніри з дерева. Розповідає, кожен з цих витворів мистецтва особливий. Кожен автор, він виробляє свій стиль. Мені більш подобається, я його так називаю, ще, якби український примітивізм. Ну, це не примітивізм в тому плані, що дуже просто, да? А от ті же глечки, що я роблю на дереві, вони якби такі от всі атмосферні. Там і українське село, і скіфська тематика, і трипільська культура. Тобто воно якби от все це для, ну, скажімо так, вдохновляла історія нашої країни, нашого краю Запорізького. В своє професійне свято працівники культури та майстри народного мистецтва бажають один одному творчої наснаги. А ще хочуть, щоб Запоріжжя якнайшвидше вийшло з червоної зони і зали театрів та галерей знову були повні відвідувачів. Анна Крамаренко, Яна Курган, Ілля Гірник, Владислав Ващенко, телеканал Z. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А наш випуск добігає кінця. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу Z. Новини спорту на телеканалі Z. Я вас вітаю! У Кубку України з волейболу серед жіночих команд пройшли матчі другого етапу. На наступний рівень вийшла запорізька «Орбіта». Запоріжанки на цій стадії грали у Кам'янському. Мали провести три поєдинки. Але перший не відбувся. Суперниці з Івано-Франківської «Олімпії» США-2 до Дніпропетровщини не приїхали. За це їм було нараховано технічну поразку. Наступного дня «Орбіта» грала з «Алантою» з Дніпра. У кожній партії точилася нервова боротьба, але спортивна доля цього разу була на боці дніпрянок 3-1. У третьому матчі команда Гаря Єгєзарова зустрілася з місцевим колективом «Академія Прометей». Не менш нервовий розклад. «Орбіта» змогла видерти перемогу лише на тайбрейку 3-2. Після трьох зіграних поєдинків запоріжанки знаходяться на третьому місці турнірної таблиці. Наступні матчі «Орбіта» проведе вже в рамках регулярного чемпіонату. Обидві гри відбудуться у Южному Одеської області. 12 листопада запоріжанки зіграють з місцевим «Хіміком», наступного дня – з Вінницьким університетом. Відбулись перші матчі другого попереднього етапу Кубка України з футзалу. Вагому заявку на вихід до наступного етапу зробив запорізький колектив «Запоріжпромгруп». На цьому етапі запоріжці зустрілися з колективом «Адвокат ІКО» з Кременчука. Суперник зміг більш-менш опиратися тільки у першому таймі. У цей період до їхніх воріт потрапило два м'ячі. На 11-й хвилині відзначився Антон Мороховець. 5 хвилин по тому – Олександр Маржановський. Побиття відбулося після перерви. Ще два влучних удари того ж мороховця, який оформив хет-трік Дмитра Делятинського, Уссами Тумзіна, Олександра Синенка та Антона Гая призвели до нокауту. Єдине, на що спромоглися гості – на гол престижу. 8-1 перемога «Запоріжпромгруп». Повторний матч відбудеться 20 або 21 листопада на полі суперника. У футбольному чемпіонаті України серед команд другої ліги пройшли матчі 17-го туру. Запорізький «Металург» на виїзді зустрічався з футбольним клубом «Нікополь». Суперник у нинішньому чемпіонаті непогано попсував нерви фаворитам, але цього разу щось пішло не так. Далі докладніше.
Знаючи непоступливість суперника, на домашньому стадіоні «Металург» відправився на виїзд з максимальною концентрацією. Запорізьці і так втрачали очки у двох попередніх турах, тому всерйоз прагнули повернутися на переможний шлях. У дебюті матчу команди обмінялися небезпечними моментами. Потім «Металургу» довелося провести ранню заміну. Травмувався Богдан Сокол. І замість нього вийшов Ігор Загоруйко. Тренерський штаб запорізької команди вгадав із гравцем. Його випустили на поле. Загоруйко взяв участь у двох голах команди в першому таймі і міг забивати сам. На 22-й хвилині Ігор перехопив м'яч у центрі поля, розпочавши гольову атаку. Євгеній Коваленко протягнув м'яч до штрафного майданчика, де Дмитро Крапивний знайшов можливість для удару. Після рикошету шансів у Мирослава Зновенка не було. 0-1. Доволен, в першу чергу, настроєм ребят на ігру. І від цього, в принципі, ми і відталкувалися, що буде не так легко, як показалось. Може бути, да, счет довольно уверенный. Мы выиграли сегодня 6-0. Но мы настраивались на то, что будет борьба постоянная. Борьба не только единоборство с соперником, но еще борьба с полем. Потому что поле не того качества, которое нам хотелось. За это мы переживали. Металург одразу почав дотискати пораненого суперника. Через 5 хвилин Олексій Сидоров зачепився за м'яч поблизу штрафного. Віддав на Загоруйко, а той екстрапасом знайшов Богдана Могильного. Форвард відзначив своє повернення на футбольне поле чудовим голом. 0-2. Минуло ще 2 хвилини, як «Металург» знову святкував. Після кутового Сергій Басов класно спіймав м'яч з льоту, просто не залишивши шансів голкіперу Нікополя. 0-3. «Металург» видав фантастичну 10-хвилинку, впродовж якої просто нокаутував суперника. Під завісу першого тайму міг відзначитися і сам Ігор Загоруйко, але з його ударом Зновенко впорався. На перерву запорізькі футболісти йшли з відчуттям виконаної справи. У другому таймі «Металург» остаточно оформив розгром. Не міг не відзначитися у такому матчі кращий бомбардир команди Олексій Сидоров. Спочатку він небезпечно пробив головою, а потім успішно зіграв на добуванні після прострілу Єгора Шалфєєва. 5-й гол записав на свій рахунок красеним ударом Євгеній Коваленко. Підсумував найбільшу перемогу «Металурга» в сезоні 6-м м'ячем Єгор Шалфєєв. Ребята сьогодні вийшли і, в принципі, зробили те, що повинні були зробити. Большое їм спасибо. Вони не тільки сьогодні там перебігали команду, единоборств, играли вперед в атаку. Хорошо еще, что мы сыграли на ноль сегодня. Не только забили, забивали сегодня многие футболисты. Поэтому доволен результатом и игрой. Після 17 турів «Металург» залишається єдиноосібним лідером групи «Б» другої ліги. Запорізьці мають на своєму рахунку 41 очко. Найближчий переслідувач «Томаківський Скорук» відстає на 6 очок. Цікаво, що команда Володимира Микитіна на сьогодні єдиний професіональний футбольний клуб в Україні, який протягом нинішнього сезону не зазнав жодної поразки. Наступну гру «Металург» проведе 13 листопада на Славутичі арені. Суперником будуть «Балкани» з селища Зоря Одеської області. Дмитро Попов, телеканал Z. Такі новини спорту чекали на вас сьогодні, а ми побачимося вже завтра. Нехай щастить!